очищений водою хрещення, став Божою дитиною, і благодать Всевишнього спочила на нас. Дорогі браття і сестри, поświęcając uroczyście tę świątynię, pokornie prośmy naszego Pana i Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na znak pokuty i na pamiątkę naszego chrztu. Всемогутні віковічний Боже, зійшли на це місце свою благодать і допоможи всім, хто до Тебе взиває. Нехай сила Твого слова і таїнств утверджує тут у вірі серця усіх вірних. Гніва Слово Боже, аби Вам odsłaniać таємницю Христуса i przyczyniać się do Waszego zbawienia w Kościele. Amen. I przyniósł Ezra, священник, закон do gromady чоловіків, жінок i всіх, що могли розуміти, i читав його на Майдані, що перед водяними ворітьми, бо він був вище від усього народу. А як він відкрив її, весь народ підвівся і хвалу воздав Езра Господові, великому Богові. Не сумуйте і не плачте, бо весь народ плакав. Будете пити із джерел спасіння. Нехай дізнаються про це по всій землі. Браття, зближаючи до Пана, który є живим камінням, odrzuconym вправді przez ludzi, але у Бога вибраним і drogocennym, ви również, ніби живе каміння, jesteście budowani jako duchowa świątynia. Ти Христос, Бога живого Син. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, ключі небесного царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі. Христе легісон, Христе легісон, Кирие легісон, Кирие легісон. Mocą uświęci ten ołtarz i kościół, który namaszczamy jako Jego słudzy, aby wyrażały tajemniczy związek Chrystusa i Kościoła. Non est hic aliud.
Etenim passer in venit sibidu ubi ponat pullos suos eus. Non est icaliud nisi domus Dei. Жест окальження нагадує також сцену з Витанії, де Марія найдорожчим пахучим нардом намастила Ісусові ноги. Data sunt incensa multa, ut adolere te ante altare aureo, quod est ante oculos Domini. Domine clamaviat te exaudi me, intende voci mea, cum clamavero ad te. Dirigatur oratio mea sic ut incensum in conspectu tuo, elevatio manum mearum sacrificium vespertinum. Ut adolere te, cum hominibus operantibus iniquitatem. Niech w Kościele jaśnieje światło Chrystusa, aby wszystkie ludy osiągnęły poznanie prawdy. Стала угодною Богу Отцу Всемогутньому. Нехай Господь прийме жертву свою руку на честь і славу свого імені, та також на Пана нашого і всієї Його Святої Церкви. Святий Отче, через Ісуса Христа, Твого возлюбленого Сина, Він Твоє Слово, яким Ти усе створив, Ти зіслав нам Його як Спасителя і Відкупителя. Amen.
Господа нашого Ісуса Христа. Благаємо Тебе, що Святий Дух з'єднав нас усіх. В досконалій любові разом з нашим папою Франциском, з нашим єпископом В'ячеславом, з усіма тут присутніми єпископами та всім духовенством. Просим Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь в вічному житті благоженими апостолами і всіма святими, які впродовж віки були Тобі угодні. Від вас Бог всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. О, жертва
звершена. Przez wiele lat to pragnienie było pobożnym życzeniem bez perspektywy jego realizacji. Bóg jednak wychodzi naprzeciw naszym oczekiwaniom, gdy są one prawdziwe i godziwe. Tak było właśnie w tym przypadku. Na drodze naszych pragnień pojawił Bóg, postawił Bóg skromną, ale rozumiejącą potrzeby Kościoła i umiejącą się dzielić rodzinę